Так, ну дивіться. Спочатку, ну, нагадаю, просто як працює власна схема Горнера. Тобто вам треба обчислити А в степені М, де М якесь число, а А якийсь математичний об'єкт, який можна множити. Тобто це не обов'язково число, це просто все, що завгодно, з операцією множення. От. І ми робимо що? Ми розкладаємо М у двійкову систему числення. Так, значить, МТ на 2 в степені Т, МТ мінус 1 на 2 в степені М мінус 1. Так. Ой, вибачте. Так, М1 на 2 і плюс М0, де всі МІ є бітами. Так. І відповідно переписуємо формулу для піднесення у степінь. От, але ну, там є два способи, як її переписати. Ми користуємось лише одним. Яким саме? Теж треба згадати, яким саме. Несхідним, наскільки я пам'ятаю. Тобто це буде А в степені М0. Так. А, ні, не правий, не правий, не правий. А чому я не правий? Тому що мені потрібно, щоб було А в степені МТ. Так, ну тут ще що, що у нас МТ дорівнює одиниці завжди, інакше це не буде двійковий запис саме цього числа. От. Так, ну добре, значить буде А в степені МТ. Потім це все піднести до квадрату і А в степені МТ мінус 1. Потім це все піднести до квадрату А в степені М в степені Т мінус 2. Так, і тут наприкінці. Піднести до квадрату А в степені М1. Це все піднести до квадрату на А в степені М0. Ось така форма схеми Горнера, яка чим хороша? Ну, ви на кожному кроці щось підносите до квадрату, так? І потім, ну, у вас. А в степені МІ це буде або А, так, якщо МІ дорівнює одиниці, або одиниця, якщо МІ дорівнює нулю. Тобто ви або множите на А, або не множите взагалі, а просто переходите до того, що у вас було. От якщо я зараз прокинусь остаточно, то я навіть згадаю, як це буде у вигляді алгоритму. От. Так, як це у нас буде у вигляді алгоритму, значить результат спочатку одиниця, а потім для і від, ну, мабуть, що від т до одиниці. Що ми будемо робити? Ми результат підносимо до квадрату, і якщо МІ Т дорівнює одиниці, тоді результат множимо на А. Ось. Ну, знов таки, тут можна трохи зоптимізувати, починати не з ТСТ мінус 1, мабуть. Там R починати не з одиниці, а за, тобто, ну, тут якісь кроки зекономити, але, ну, от схема Горнера, складність цієї схеми буде якою? Значить, ви робите піднесень квадрат на одиницю менше, ніж цифр у даному числі, тобто буде піднесень до квадрату. Хоча за цим алгоритмом буде t плюс 1 піднесення до квадрату, тому що ну, цикл, бачите, прибігає від Т до нуля.
У вас T плюс 1 операція піднесення до квадрату, а потім ще можливо, в найгіршому випадку, T плюс 1 операція множення. Так, в мене T і плюси, вони однакові взагалі. Тому загальна складність схеми Горнера в найгіршому випадку, яка в даному випадку, да, у нас буде залежати від параметру m, да, не від його довжини, а від його параметру. Ну, хоча насправді. Знову пішли нюанси. От. Ну, буде ось така. От, якщо точно, то от бачите, можна просто сказати, що це буде не більше за 2 в степені лог 2m плюс 1, але не менше за 2 в степені. Чого 2? Просто лог в степені. Значить, на лекції там швидше за все якісь інші цифри, тому що там я більш точно це все аналізував. То я зараз щойно прокинувся і згадую, як воно все виглядає. Ось. Так от, це класична схема Горнера в одному зі своїх варіантів. От. Ну і бачиш, яка тут власна кількість. Тобто 2t операцій фактично. Dt – це довжина степеня у бітах. Тепер роздивимося, як буде виглядати схема віконна. Так, з фіксованим вікном в даному випадку, тому що є ще адаптивні схеми, в яких вікно змінне величина. Значить, ми розкладаємо число m не за степенями двійки, а за іншою системою числення. Тобто, нехай ми розглядаємо систему числення там 2 в степені W. І m тоді буде mt на бета в степені t, але то буде інше t. Я просто для зручності використовую такі самі символи. І плюс там m1 бета плюс m0. Причому зараз цифри це будуть елементи множини 0, 1, 2 в степені W мінус 1. Тобто їх стає більше цих цифр. От. Формула для множення, ну для піднесення в степень, вона залишається такою самою, якою є, тільки замість двійок буде бета. Тобто буде а в степені МТ, а тут буде 2 в степені W, а в степені МТ мінус 1, а потім знову 2 в степені W, ну і так далі. Так, тобто що там а в степені М1. Це знову 2 в степені W і А в степені М0. От, як тепер зробити піднесення коректним чином? Значить, в першу чергу, у вас тепер ось ця байда, вона не працює, тому що у вас тепер багато різних значень для цифр, але їх не настільки багато, щоб не можна їх було обчислити заздалегідь. Так, відповідно, у вас алгоритм буде виглядати приблизно так. Значить, беремо там якийсь додатковий масив S, значить, там від 0 до 2 в степені W мінус 1. І обчислюємо значення SI, це A в степені I. Можна просто послідовно пройтись і помножити а, там, попередній елемент масиву на а, скажімо, так. Тобто там S нульове це одиниця, а S іте тоді там це S і мінус перше помножити на а. От. Ну і відповідно у вас
кількість операцій, яка витратиться, буде там, ну, 2 в степені дуби В, нехай буде, насправді там трохи менше, але то вже копійки. От. Ну, а далі ми робимо, знов-таки, як у попередньому алгоритму, значить, результат беремо, це одиниця, і далі, значить, для i від t до нуля, значить, що робимо? Результат підносимо до квадрату, та результат просто множимо на s з цифрою mi. Без жодних іфів, от просто беремо і робимо. Ну і все. От. І тепер, якщо обчислювати кількість операцій, яку нам потрібно зробити, значить, ну тут, як кажу, ми витрачаємо нехай 2 в степені W множень, так? От. А у циклі ти витратиш 2 в степені... А. Вибачте, да? Значить, тут буде t плюс 1 піднесення до квадрата, і тут буде t плюс... А, ой, Боже, що я роблю? Що я роблю? Я ще не прокинусь, чесно. Ну, звісно, що тут 2 в степені W. Відповідно, тут буде W квадратів. От. От. І, тобто ми, щоб піднести R у 2 в степені W, ми W разів послідовно підносимо його до квадрату. От. І це робиться T плюс 1 раз, тому що цикл ось тільки бігає. От. І кількість множень буде, ну, точно T плюс 1, тому що ми без жодних іфів ми завжди будемо множити, навіть якщо це буде одиниця. От. Ну і загальна складність буде значить, 2 в степені W плюс що там? W плюс 1 плюс T на W плюс 1. От. Ну, знов таки, це насправді не точно, це оцінка згори, тому що можна більш точно оцінити і буде там трохи менше константу якусь. Але, що головне, тут те інше. Якщо в цій оцінці, яка була ось тут, ну, в найгіршому випадку, значить, 2t плюс 2, тут t це був двійковий логарифм, то тут t це логарифм за основою 2 в степені W від t. От, і відповідно, це t, воно в W разів менше за ось це. От. Якщо ви почнете обчислювати точно, ну то для якихось конкретних значень, от, скажімо, візьмемо число m там довжини, я не знаю, там 1000 бітів. Так, значить, схема Горнера каже нам, що ми зробимо 2002 операції. Так, ну знов таки, плюс-мінус точно, так. Що нам скаже оконний метод? Ну якщо W дорівнює 2, так, то буде не 1000 бітів, а 500 пар бітів, так. От, відповідно, T дорівнює 500. От, і буде, значить, 4 плюс 2, плюс 1, плюс 500 помножити на 3. От. Тобто вже буде 1500 7 операцій. Тобто ми 500 множень зекономимо. Якщо взяти W дорівнює 4, скажімо, так, ну буде там 2 в четвертій 16, плюс 4, плюс 1, от. А четвірок бітів, відповідно, буде 250. Так, значить, відповідно, буде 250 помножити на скільки? На 5. Ой, це вже складно. 250 на 4 – це 1000, 1250.
плюс ще 21, 1271 операція. От ще менше стає. Так. Ну, відповідно, ну, якщо брати ще більші окна, ну, воно буде ще, значить, менше операцій витрачати. От, за рахунок чого? За рахунок того, що ти переганяєш обчислення в пам'ять. Тобто в тебе ще з'являються ось тут часові, на часові просторові витрати. От. Якщо обчислювати просторові витрати схеми Горнера, ну, вони константні, як у традиційних алгоритмів обчислювальної математики, ти пам'яті витрачаєш от рівно на змінну R, яка тобі потрібна, і може тут ще там якісь тимчасові змінні з'являються. От. А ось тут тобі потрібен масив S, і він залежить від налаштування алгоритму. Тобто тут просторові витрати, ну, взагалі кажучи, ну, давайте тут я так умовно поставлю просто одиничку, так? А тут це вже буде 2 в степені W. От. І ну, вони збільшуються, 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 якщо ти будеш збільшувати W. Тобто ми просто переганяємо час обчислень у використовану пам'ять. От. Це насправді виправдано, тому що пам'ять зараз дуже дешева в порівнянні з часом. От. І якщо ти можеш загнати в передобчислення все, що можна, то ну, для оптимізаційних обчислень це треба робити. От. Ну, якось так. Чи відповів я на твоє питання? Так. Так. Скажіть мені, що вам все зрозуміло в тому, що я говорю. Так. 14 людей з 25 слухають. Що роблять інші? 17 людей слухає. Так, ну, власне, це була моя мрія, коли я ще приймав лапки по срому, але сурова реальність у вигляді вашої лінії прокрастинації завадила їй. Першу лапку, коли робите, ви ж можете реалізувати одну ту саму операцію різними алгоритмами. Ну, подивіться потім на випадкових даних. Матір Божья. Що ти мені хочеш? Так. Позапускайте на різних. Вибачте. Він дає якісь обнови. Накатило, у мене тепер якась хрінь. Так. Так от, берете просто, ну там, теж піднесення до степені. Насправді, піднесення до степені – це найскладніша операція. Відповідно, там часові витрати дуже помітні. От. Берете, реалізуєте там схеми Горнера однією, схеми Горнера іншою. Там якийсь віконним методом з вікном 2, 3, 4. От. І заміряєте на випадкових даних, що у вас виходить. Але при цьому треба пам'ятати, що щоб воно дійсно коректно обчислило час виконання на сучасних архітектурах, це не так просто. Так, я з вашого дозволу це все приберу. Дай тут якась. Ну, понятно, ну, да, зрозуміло, що це буде експериментально. І в середньому. От. То не забувайте, що щоб вимірювати час виконання певного алгоритму, треба робити що? Перше, замірювати лише той фрагмент коду, який виконує цей алгоритм, а не початок, не кінець, так?
І там, скажімо, треба буде робити так. Тобто ви викликаєте вашу функцію, а вже потім починаєте замірювати час. Ну, якось умовно так буде. Чому? Тому що якщо ви не зробите це перший виклик, у вас система може випадково цей фрагмент коду кинути у своп. От, відповідно, перші виклики цієї функції це будуть ще з часом доставання відповідної оперативної пам'яті зі своп. Ось. Ну, то так викликали, воно зі своп піднялось, ви почали замірювати час. Значить, замірів повинно бути достатньо багато. Щоб ну, системні таймери, одразу кажу, вони не досконалі. Там щось 18 разів на мікросекунду вони працюють. От. Тобто, якщо у вас дуже швидкий алгоритм, ви можете просто впасти у господі, погрешність. Як погрешність українська? Похибка. Похибка, да. Тобто можете просто в похибку вимірювань потрапити. От. Але скажімо, якщо ви отут там, не знаю, так умовно поставити там f від двійки, і тут будете викликати f від двійки, ви будете спостерігати, як швидкість вашої функції починає зростати просто експоненційно. Тобто вона спочатку там щось хоричить, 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 а потім починає працювати дуже швидко. Чому? Тому що в нас є кеш L3 у процесорі. І він просто пам'ятає всі попередні обчислення, і їх достатньо багато він пам'ятає. От, якщо ви починаєте викликати у нього один той самий код, він просто вам буде повертати збережене значення і все. От, і воно буде працювати миттєво. От, тому обов'язково. Треба робити випадкові входи на функцію. На алгоритм. Тобто, скажімо, щоб замірювати швидкість схеми Горнера, ви, значить, повинні згенерувати, ну, там, умовно кажучи, мільярд експериментів. Кожен експеримент це піднесення випадкового числа у випадковий степінь. От, єдине, що степінь треба, ну, не довільно випадково, а заданої довжини. Бо ви ж прив'язуєтесь до бітової довжини степеня. От. І це краще згенерувати заздалегідь, щоб витрати на генератор не включались у витрати на роботу піднесення до степеня. Вони там генератори швидкі, але краще цього також запобігти. От. Ну і отак, якщо це зробити, то ви будете просто на картинці бачити асимптотичну поведінку алгоритмів. Як воно буде там вкладатись, тобто там звичайне множення n квадрат операції, так, множення Корецубу, n корінь n операції, хоча я не люблю цю оцінку. n в степені 1,58 це правильна оцінка. Так. Добре. Так, ну, є у вас ще якісь питання з нашого курсу? Можна питання? Звісно, треба. От в лекції було там, де додавання у стовпчик, коли ви казали, що оці от з пам'яті, що ми тримаємо, коли додаємо C1, CIT, коли вони рівноімовірні та незалежні. Можете складність у середньому ще раз пояснити, чому там буде 1 плюс 1,5 на n мінус 1? Ну, це просто, це власне як у схемі Горнера. Якщо в тебе є додавання, так, тобто А складається з якихось цифр. Мінус 1, мінус 2, А2, А1, А0 і Б. Значить, Б мінус 1, Б мінус 2, Б2, Б1, Б0.
Значить, ти їх додаєш, так, одержиш відповідно результат. І під час виконання алгоритму в тебе ще з'являються біти переносу. Це 1, це 2, це n-2, це n-1, ну і це m, який може піти у d. Ось. Так от, здається, ми там доводили все, що це i – це завжди біт. Тобто це число, яке дорівнює або нуля, або одиниця. Зараз повинні були доводити, що в мене в конспекті. Лемма. Да, доводили. Відповідно, в тебе там у алгоритмі, там буде йти вираз типу, що DIT це AIT плюс BIT плюс CIT. Ну і там, там щось там, на кшталт мод бета, де бета основа системи частин. От. Так от, взагалі кажучи, в послідовних архітектурах зараз нема от такого трійного суматора, умовно кажучи. Подвійна сума виконується, як спочатку додається А плюс Б, а потім до результату додається С. От. І от А плюс Б, воно завжди буде виконане. А тому що це дві цифри, які йдуть зі входу. Тобто ось тут в тебе обов'язково буде одне додавання. А це і, якщо розглядати біти переносу як випадкові незалежні рівні ймовірні величини, що насправді не так, але для модельного припущення можна так робити. Значить, це і за ймовірності 1/2 буде нулем, за ймовірності 1/2 буде одиниця. І відповідно, якщо воно 0, то тут додавання не буде. От. А якщо одиниця, то буде. І відповідно, в середньому тут буде 0,5 додавання. Ну, знов таки, в середньому. От. Так само, як в схемі Горнера, ви в квадрат підносите завжди, а множите лише тоді, коли у вас цифра дорівнює одиниці, що також з ймовірністю 1/2. І якщо там в найгіршому випадку буде 2t операції, то в середньому буде 1,5t операції. Ну, і тут так само. Так. Ну, я не знаю, що тут ще додати. Стало зрозуміліше. Так. От, насправді, ви коли будете ну, програмувати алгоритм додавання в стовпчик, ви ж не будете там писати, якщо це і дорівнює одиниці, то додати одиницю. Не будете і не треба так писати, бо кожен if, він насправді наносить удару по кешу-ентрі, відповідно, він уповільнює роботу вашої програми. Ви ставите просто А плюс Б плюс С, так? А вже там оптимізатор коду і, власне, ресурси процесора, вони розбираються. Нуль там, не нуль, треба це додавання робити, не треба. Ось. Тобто ми тут, як це, звільнені від цих роздумів тяжких, як його оптимізувати. Зараз компілятори оптимізують код краще за нас. Так. Добре, ще які питання? Можете, пожалуйста, вот там, где мы начали этот символика Ландау, там было три утверждения, и третье утверждение, вы там рассказали идею доказательства. Можете, пожалуйста, еще раз раскачать понятнее? Ты умову мне скажи. Сейчас. Там пусть у нас там значок это либо O большое, либо T это либо омега большое. Есть две функции больше нуля. F это вот этот значок OG. Для некоторой H, которая принимает натуральные значения, пускай большая F это сумма всех F. А, теорема о суммах, да? Да, наверное. Все, я понял. Еще, я коварный и не довів. Нет, там ідею просто розказали і все. Сказали, що її легко доказати. Ну і дійсно легко довести. Добре, нас залишилось півтори хвилини. Давайте перепідключимось зараз, і я тобі розповім, що там було.